Вітаю вас, це програма «Діалоги». Сьогодні в нас у гостях Сергій Матьковський, це тренер із кіокушинка і кан-карате. Привіт. Привіт. Нещодавно у вас відбулися вже традиційні змагання області. Розкажи нам, будь ласка, що це були за змагання, скільки було учасників, звідки вони, чи були це і хлопці, і дівчата, чи виключно хлопці? Трошечки ось, що це було? Це був традиційний наш відкритий чемпіонат Закарпатської області. Це був наймасштабніший турнір нашого, скільки ми організовуємо турніри, це був крутий організований турнір, тому що зібралося 280 учасників з різних куточків нашої України, з різних регіонів. Це з Івано-Франківська приїхали, і з Миколаєва приїхали за нас 900 кілометрів до нас на турнір. Це було дуже приємно таких далеких гостів привітати на нашій Закарпатській області. Це була команда з Волинської області, Луцьк, Ковель, Чернівці, команда з міста Вишгорода, Київська область була, команда з Рівне, Рівненська область, і команда з міста Ужгород, були три команди заявлені, і місто Мукачево, це лише був молодіжний клуб Яструб. На жаль, стільки тренерів у Мукачеві є, а лише ми були господарі цих змагань, і господарі турніру з Мукачева представляли область тільки ми. Хоча це був відкритий чемпіонат Закарпатської області, могли долучитися до цих змагань будь-які тренери, тобто незалежно з якої федерації, тобто кіокушин, карате, тобто ми одна велика сім'я, можемо запрошувати всіх. Тому це було на офіційному порталі кіокушин, це офіційні були змагання, затверджені президентом федерації, і в календарному плані вони теж будуть внесені, як Міністерством спорту України. І ми запрошували всіх і поставили на сайт, на відкритий чемпіонат Закарпатської області, ці команди, які хотіли долучитися, підтримати наш захід, і вони перезвонили і долучили своїх спортсменів та тренерів. Чим більше тренерів, спортсменів, тим рівень змагань набагато сильніший. Ось ти сказав, що наймасштабніші змагання, так? Чи очікували на таку кількість учасників? Ні, не очікували, тому що із цим карантином… Ну, я так зрозуміла, минулорічні не відбулися. Не відбулися, так, із-за того, що був карантин, на жаль. Тому що 280 учасників ми розраховували, думали, ми перед цим були в Ужгороді на чемпіонаті Закарпатської області по організації ВКБ. Там було до 200 учасників. А до нас приїхало 280, і ми були дуже задоволені. Тому що 40 категорій, ми поділили змагання на А і Б категорію, тому що А категорія – це спортсмени, які вже займаються від синього пояса, це вже такі досить досвідчені, тому що вже більше 10 змагань, там, да, чемпіони Закарпатської області, всеукраїнських турнірів, учасники чемпіонатів України, призьори, чемпіони України. Деякі призьори були Європи і учасники чемпіонату світу. Тобто, ну, досвідчені були спортсмени заявлені. І була команда, ну, поділена категорія Б. Це категорія тих початківців. Тому що чим більше дітей залучити до змагань, тому що, деякої дитини перші змагання, і вона стане із спортсменом, який вже більш досвідчений, вже більш впевнений в собі. І для неї або для нього може бути, ну, це якось, да, просто можемо відбити бажання оцього. І буде страх, переживання, мандраж, це дуже важко. Тому зробилося, поділилося на дві категорії, на початківці і на досвідчених. Тому що початківці перший раз виходять на там, я думаю, що для них це вже перемога. І показали свою силу волі, характер, витримку і вміли управляти своїм тілом і вийти на татамі, показати свої здібності. Ось ти назвав, що навіть призери Європи були, так? А яка вікова категорія учасників взагалі? Були найменшому учаснику було 3 рочки, і найстаршому було це 15. Тобто ми зробили такі от 3 до 15 років, діти, юнаки. Тому що більш 16-17 років – це вже такі дорослі, і їх дуже мало вже, тому що вже в такому віці залишаються, в такому віді спорту, який вже досить професійно займається. А чи були дівчата на змаганнях? Обов'язково, без дівчат. Дівчата на цих змаганнях, ну, їх було дуже багато, як обично, де ми їздимо по цілій Україні, дівчат мало. Ну, по 5, по 7 спортсменів в одній категорії дівчата. А зараз дуже дівчат було дуже багато, і такі категорії було по 12, по 15 дівчат в одній категорії. І було цікаво на це дивитися. Дівчата ще показали більшу характер, силу волі, витримку, ще більше, ніж хлопці. Ну, дівчата взагалі, кажуть, карате – це не для дівчат, але можна поспорити. Як бачите, так, що для них також. Хто був суддями на змаганнях?
На нашому турнірі судді кожна команда мала привести одного або двох суддів. Тобто представник команди і судді. Бокових і рефері. Ну, хто кого міг заявити, того привезли на цей турнір. Тому і було дуже чесно, тому що з нашого міста Мукачі було заявлено 4 судді. І з різних куточків ці всі поприїжджали і привезли по одному судді. І тому ми розкинули на 3 бригади. Це 4 бокових судді і один рефері, який всередині. І ми розкинули всіх різних суддів, щоб не було спорних питань, що це наші, там засудили. Угу. Ну, звісно, були і недовольні, але це спорт і, як кажуть, рішення вже не обговорюється. Угу. В інтернеті можна було прочитати, що у вас було багато категорій. Так? Тобто ви намагалися не обділити кожного учасника. Розкажи трошки про це. Було 40 категорій. Це діти від 3 років і до 15. Ну, теж вагова категорія була всіх зовсім різна. Допустимо, є така категорія, деякі спортсмени позаявляли з 12-13 років і 50 кг і плюс. Це називається абсолютно весова категорія. Хто вже важить більше 51-52 кг, да, більше 50, це вже він може зустрітися з 60 кг, 65, 67. Да, і таких. Так, як і в дівчат з такою великою вагою була різниця, так же само і у хлопців. Але кожен тренер, який заявляв своїх спортсменів, читав регламент змагань і бачив розписані оці всі категорії, по яким можна заявляти спортсменів. Ну і плюс ми, як організатори змагань, зробили 40 категорій, хоч це дуже багато. І наприклад, нагород, які? Ну, 40 категорій. Там 20 категорій дівчат, там 20 категорій хлопців. Mm-hmm. Ну, категорія там 6-7 до 20 кг, 6-7 до 25, 6-7 до 30, 6-7 до 35 і 35+, типу абсолютно. Ну, так в різних категоріях. Та ж саме 14-15 різні вісові категорії. І так набралося 40 категорій. Mm-hmm. А чи задоволені ви взагалі результатами? Як Мукачі ви себе проявили, да, як Закарпаття? Я дуже задоволений своїми учнями, так як в мене було заявлено 70 спортсменів. Ого. 70 моїх спортсменів. І теж ми вже відкрили організацію ще в Доробратові. Там теж дітки займаються, тому що відкрили в селі для таких діток, які не мають змоги доїжджати в місто Мукачево. І вони теж займаються півроку і попробували себе перший раз на цих змаганнях серед початківців. І теж задоволений, з 70 спортсменів ми взяли 45 медалей різного гатунку. Нічого собі. І зайняли перше командне місце. Це супер! Да, ну, задоволені, хоч я дуже переживав, бо приїхали команди з Чернівців по 40 спортсменів, команди з Миколаєва по 20, ну, досвідчені спортсмени. Я думаю, за тисячу кілометрів, які їхати до нас, привезли хороших спортсменів. І команда із Ковеля теж привезла більше 22 спортсменів, теж таких досвідчених. Ось такі саме нагороди були. І це, я так знаю, ще нагорода твого сина, який був ще й до слова наймолодшим учасником. Так? Як взагалі ось в такому маленькому віці, 3 рочки, налаштувати дитину на те, щоб вона займалася, та ще й вигравала? Ну, ми почали з ним займатися 2,5 рочки, але це так було. Він плакав. Не хотів, тобто, ну, було сложно. Ну, почав він займатися, да, там, в 3 роки, можна сказати. Зараз йому буде 12 липня 4, і він вже, можна сказати, от рік вже займається. З вересня місяця. З вересня місяця займається. І я є прикладом для нього. І в першу чергу ми в місті тренувалися разом спочатку. Потім я зробив групу таких діток, кіц карате, можна називати, 3-5 рочків. І проявляв їм зацікавленість до цього виду спорту. Починало все з дисципліни. У нас, якщо я на тренуванні, вдома я папа, а на тренуванні він мене називає сенпай. І це тренер. Да, тренер з японської, да. І він до цього дуже звик, є дисципліна, старається бути лідером. Тобто в такому віці хоче показати, що він щось здібний, щось може показати свої навички, які він навчився. Я дуже цим задоволений. Для мене, в першу чергу, я дітей виховую, щоб вони всі були людьми, в першу чергу. А чемпіонами можуть бути не всі, але вони вже молодці, що вони добиваються поставлення в такому маленькому віці і ставлять собі великі цілі. І він теж став чемпіоном на цей змагань, тобто сам став, там всі були різні судді і віддали перевагу йому.
Я дуже задоволений, і для мене, типу, як він росте, перша його перемога. Як це він взагалі зрозумів, що сталося? І в такому віці, ну, діти, так, да, він зрозумів, навіть визвали його Матьковський Макар на перше місце, він сам заліз, швидко заліз на п'єдестал, став, все чекає. І каже, я чемпіон. Кажу, так, да, молодець, став чемпіоном. Кажу, тепер не здавайся і мусиш держати планку і працювати над собою ще більше. Ну, я вам скажу, що в діти в такому віці, з них можна більше просити, да, старатися, от, показувати. Вони прикладом дуже от, нав'язують свою любов до цього виду спорту, любов до тренера і віддаються на всі 100. Тому що в цьому віці діти не вміють брехати, говорять то, що думають, і, ну, не лінтяничують. Да, бувають сльози. Бувають, ну, це важко. Це кожен батько і кожні батьки через це мусить пройти. А якщо діти будуть говорити, там мені важко, я хочу там краще піти там на піцу або пограти в гаджетах в планшеті, і батьки йдуть на поводу своїх дітей. А так, коли є змагання, і щоб побачити 280 учасників, і діти 3-5 річні, які були на змаганнях, видержали це цілий день. Вони і спали на змаганнях, там відбилися, десь і спали, хтось позасипав у мамах на руках. Тобто, ну, до кінця і ще нагородження витримати, це шоу, там конфетті, для них це було типу, дуже, так, дуже емоційно. І вони настільки заряджені були до нових перемог, на тренувку прийшли, всі там з медалями, з грамотами, для них це було дуже класно. Тому що деякі тренери там дають клубні нагороди просто так. Там ми ж з собою вони там побилися, це одне. А коли діти приходять на змагання і з різних куточків України були, і запрошені були всі команди, хто мав бажання заявити себе, це зовсім інше. Тому що є на кого рівнятися, є сильніші. Якщо спортсмени хочуть бути сильними, треба побіждати теж найсильніших. Тоді будемо знати, що наша робота пророблена не зря. Ось ти сказав, що досить сильні команди були. Да, дуже. Так, чи розраховували ви на таку кількість медалей? Ми з самого початку розробляли 40 категорій. Коли було по заявленню спортсмена, у нас вийшло 45 категорій. Це ще 5 категорій медалей і кубок. Тобто ми зробили 2 третіх місця. Обично бої за третє місце на всіх змаганнях діти б'ються. Так як ми робили свято для дітей, і ми в першу чергу зробили 2 третіх місця, щоб діти, які вже виграли 1-2 поєдинки і дійшли до полуфіналу, обов'язково стоять на третє місце. Ну, якась не якась, але вже мотивація у них є. Ну, звичайно. І обов'язково одна срібна нагорода, друге місце і золото, який став чемпіоном цих змагань. І з 45 категорій ми зробили 40. Тобто організатори мають право коригувати всі плани, от заявки. Десь була там одна дівчинка така легенька, десь там була ваша дівчинка. Ми перезвонили тренерам, вибачте, у нас таких спортсменів нема. Або ми її заявляємо в таку категорію, було там 12-14, або там була категорія, да, 6-7, 5-6-7 рочків. Якщо тренер не проти, то ми кидали їх в ту категорію, яка є. Ось це не перші змагання, а взагалі, як бачите, що розвивається це все, дуже стає більш популярним? Розвиток кіокушин пішов дуже вгору, діти стали сильно мотивовані там зборами, змаганнями. Ми за 3 тижні проїхали, кожного тижня ми мали змагання. Першими ми поїхали з дорослими на Кубок України, який був в місті Києві, в столиці України. І теж привезли, не пам'ятаю, вже 6 чи 7 нагород із чемпіонату України. Після того приїхали ми в Ужгороді, виступили на турнірі, теж взяли 20 медалей, теж був потужний турнір. І після того організували ще наші змагання. І діти кожного тижня виступали на змаганнях. Чим більше змагань, тим більший досвід. І вони втомлюються, але то, що вони роблять на тренуваннях, вони дуже гарно підготовлені технічно, фізично. От морально, психологічної підготовки не вистачає, а це дає змагання. Тому що у кожного є страх. Я своїм спортсменам завжди говорю, страх є у вас і у вашого противника. Але хто швидше оволодіє своїми страхами,
і візьме себе в руки, і буде володіти своїм тілом, управляти, слухати тренера, тренера вказівки, і робити, викладатися повно і ніколи не здаватися, йти до своєї цілі. І спортсмени стають чемпіонами. А щоб оця впевненість була в собі, треба виступати більше на змаганнях. Не в таких, от я таких змагань, оце є відкритий чемпіонат Закарпатської області, де я завів своїх 70 спортсменів, і я їм говорив, що приїжджають другі спортсмени з різних куточків. І ви мусите доказати право в своїй збірні, щоб я повіз кращих спортсменів на чемпіонат України. Тобто це є збірна Закарпатської області, які ми будемо вивозити наших дітей на різні всеукраїнські турніри за область. Тому треба було показати, що вони дійсно круті, сильні, що стали на п'єдестал. Ті, хто програли, на жаль, у збірні своє місце не будуть мати. Тобто будуть тренуватися, працювати і їздити тут на ближайші турніри. А всі самі сильні чемпіони будуть їздити на чемпіонати України, на всеукраїнські турніри, а чемпіонати України будуть їздити на чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Зараз ми теж їдемо в Болгарію на міжнародний збір, який проводиться кожного року в Камчі. І теж моїх три спортсмена, я їх тренер йду з ними, будуть заявлені на Кубку світу. Три таких. От це в нас був. Це вже старші, я так розумію. Старші, так? Да, від 14 років, 14-15, 16-17, 18-21 будуть виступати. Дуже це цікаво. Це вже дорослі спортсмени. Є вже хтось вже вчиться в університеті фізичної культури і робить інструктором, проводить тренування з меншими спортсменами. І зараз будемо їхати на цей турнір. Один із них зробив потужний нокаут, може ви бачили у нашому відеозвіті, да, який буде, може, звісно, покажуть. І дуже круті нокаути були на цьому турнірі. Дуже круті, дівчата так люблять таке дивитися, як да. Скажу. Ну і для батьків це було щось неймовірне, тому що я бачив різні нокаути вже в своєму житті і знаю, як до цього реагувати. А деякі батьки, які прийшли, привели своїх дітей в цей спорт і бачать, чому треба тренуватись, чому треба тримати руки, чому на тренуваннях треба бути уважними. І зараз діти після змагань будуть мати більше мотивації показати результат в дальнішому, щоб розуміти, що чемпіони просто так не становляться. Угу. Тобто стають лише ті, хто заслуговують. Ми багато уваги приділили тим, хто став переможцями там, чи просто призерами, а про тих, хто програв. Як тренер ось з ними себе поводить? Як він їм доводить, що поразка це не остання поразка у твоєму житті, і це нормально? Так, да, я їм пояснюю, що всі великі чемпіони теж проігрують. Так як в нас є, да? Наші легенди, великі чемпіони. Кличко, да, Усік, Ломаченко, да, от всі великі чемпіони, яких я привожу в приклад. Да, навіть я виступаю і теж проігрую, не завжди перемога буде. Але перемога без перемоги не буває великих перемог. Тому що після поразки, поразки є ошибки, на якими треба дуже багато працювати. І поразка деколи буває, що деколи треба програти, щоб зрозуміти, що не все так легко в цьому житті і в спорті, що десь трошки дав слабину, і воно тобі відповіло так же само. Просто мені здається, що після поразки багато хто замислюється, що а чи взагалі це моє, чи воно мені треба. Та так в будь-якому виді спорту, я думаю, кожна людина ошибається, нема таких людей, які не програють, не помиляються. Я думаю, що це все нормально. От ті спортсмени, які хочуть чогось добитися, після поразки мають доказати всім і знову тренуватися набагато краще, щоб стати на п'єдестал. Тому що в мене бували такі спортсмени, чемпіони. Реально чемпіони, дуже досвідчені. Один програш, другий, третій, четвертий. Але хтось може залишити цей вид спорту, тобто слабі спортсмени. А сильні завжди залишаються. І після четвертої, п'ятої поразки вони встають і стають чемпіонами. Тобто це качество лідера. Тобто не впали повністю духом, вміли зібрати себе повністю в кулак і доказати всім, що ти є кращий. І я думаю, що це одно із таких качеств, які треба уділяти таким спортсменам. І поважати їхні поразки, підтримувати їх. Ну і пояснювати, що не допрацював, не дослухав.
сам не дотренувався. Тому то, що на тренуванні ми тренуємося, це одне. А плюс ще окремо, да, самодисципліна, заставити себе кожного дня тренуватися. Як би це не було важко. Жарко, не жарко, холодно, дощ, град, сніг. Спортсмени, чемпіони тренувати не пропускають. І працювати над собою треба завжди. Дякую дуже гарно за цю розмову. Можливо, наостанок побажаєш нашим глядачам щось? Приєднуйтеся до нашого велику сім'ю, молодіжний клуб «Яструб» в Кіокушин карате або в будь-який вид спорту, тому що діти мають займатися в першу чергу спортом і розвивати себе в будь-якому напрямку. Дякую, дуже гарно. Я нагадаю, дякую, що сьогодні у гостях у нас був Сергій Матьковський, це тренер із Кіокушин Кайкан карате. І говорили ми про чемпіонат, який прийшов у Закарпатті. Дякую вам за увагу, прощаюся з вами, залишайтеся із телеканалом М-Студіо.